США потрохи вибираються з економічної кризи, але рівень зростання дуже низький. Економічної ситуації в країні неодмінно торкнеться президент США Барак Обама наступного тижня у своєму щорічному зверненні до нації. Президент Обама звертатиметься до законодавців у Конгресі, які не можуть домовитись щодо бюджетних питань. Якщо республіканці та демократи не досягнуть згоди щодо бюджету, автоматично можуть вступити у дію значні бюджетні скорочення. Такі скорочення попереджають експерти можуть суттєво. Тєво сповільнити ріст економіки Олексій Кузьменко підсумував економічні виклики, які стоять перед Обамою. Хоч би що казали скептики, економічне становище США покращилось за перші чотири роки президентства Обами. Безробіття зменшилось, ринок нерухомості постав з руїни. Фондовий ринок виріс вдвічі. В країні більше не загрожує економічний колапс однак, фіскальна криза продовжує становити небезпеку. На початку року Конгрес лише відклав до березня питання серйозних урядових скорочень, які незабаром вступлять у дію, якщо законодавці не домовляться. 1 березня вступлять у силу автоматичні скорочення бюджету. Фінансування оборонних та інших програм скоротиться на понад 5%. Це помітно вплине і на ситуацію з безробіттям, і на економічне зростання країни. Уникнути цього можна лише уклавши тимчасову угоду для того, щоб пом'якшити негативний ефект автоматичних скорочень, конгрес має ухвалити хоча б неповний пакет пропозицій про скорочення бюджету та реформу системи оподаткування. У конгресі кажуть, що автоматичні скорочення дозволять зменшити дефіцит бюджету, проте водночас економічне зростання сповільниться вдвічі, а у США з'являться ще півтора мільйони безробітних. Втім, республіканці продовжують наполягати на скороченні урядових витрат. врешті-решт Вашингтону доведеться взятися за проблему свого марнотратства. Я спостерігаю, як це питання відкладається вже 22 роки. З мене досить час діяти. Державний борг США перевищує 16 трильйонів доларів. І демократи, і республіканці згодні скорочення потрібні. Втім, у результаті вже запроваджених скорочень військового бюджету у четвертому кварталі минулого року. Економіка США сповільнилась вперше за три роки. Після чотирьох років розмов республіканців про те, як урядові скорочення сприятимуть розвитковій економіки. Ми тепер точно знаємо, що ефект зовсім протилежний. Чарльз Конігсберг працював із демократами і з республіканцями. Він каже, що доля економіки США залежить не лише від пропозицій президента, але й від тону, який він обере у спілкуванні з республіканцями. To... To... необхідно навести мости порозуміння між двома партіями. Це під силу лише президенту. Питання в тому, на які поступки готовий піти сам Обама для досягнення порозуміння з республіканцями. На думку експертів, саме політична ворожнеча сьогодні тягне до дна найбільшу економіку планети. Олексій Кузьменко, Голос Америки.